Рахівський район потерпає від інтенсивних опадів та підняття ґрунтових вод. Протягом 23 та 24 червня випала місячна норма опадів. А загалом дощі тут тривають уже 39 днів. Внаслідок зливних дощів відбулося різке підвищення рівня води в річці Тиса, потічках і потоках. Зливними водами зруйновані берегоукріплення, пошкоджена дорожня інфраструктура. У багатьох місцях підтоплені дворогосподарства, зруйновані мости і мостики. Такого роду паводок у нас спостерігався тільки в 2001 році, тобто фактично 20 років минуло з часу останнього важкого паводку. Наразі найважча ситуація в селищі Ясіня, в присілку Стебний. Ми маємо за дві дупи, це 23-24 числа. Нашими підрозділами було здійснено 14 виїздів. За які 14 виїздів було відкачено більше 25 тисяч кубів води. Це так, як і дворогосподарство, підвальні приміщення. На даний момент працюють в районі два відділення. Це в Ясінях СМТ і Великі Бички у селі Луг. Так само відкачують воду. Слава Богу, на даний час потерпілих немає. Постраждалих. Це саме наша була головна задача. Загалом у селищі Ясіня 23 червня річка Чорна Тиса вийшла з берегів та підтопила біля 500 дворогосподарств. Деякі хати через селові потоки взагалі позносило з високогір'я. Є до 15-20 мостів, котрі зруйновані повністю, і є до 50 мостів, котрі треба перекладати. 500 погонних метрів підпірних стінок, затоплено 500 приблизно дворогосподарств. У сімох будівлях була вода, що затоплені перші поверхи каміння, ґрунт. І є біля 4 хат, котрі йдуть під знос. Прямо з гір хата сунулася вниз. Рахівське село Стебний постраждало чи не найбільше. Тут водою зруйновано майже 6 кілометрів дороги. Люди тут і досі залишаються без електропостачання. Знесено все. Люди не мають доступу. Хліб, діти завтра ЗНО, не знати, як вони зійдуть. Нема можливості похоронити людину і нема доступу до села. Тут у цьому районі мінімум 15 мостів. І до 500 погонних метрів кашиць знесено повністю. Село паралізоване. Саме головна задача – зробити проїзд на ту вулицю, тому що там залишилось більше 240 господарств без транспортного сполучення. Як немає транспортного сполучення, немає проїзду швидкої допомоги, пожежної. Так що займається за допомогою лісгоспу, роботи одна одиниця техніку. Три чоловіка особового складу. З наших підрозділів знаходиться одна одиниця, так само на допомагу населенню, якщо при необхідності треба доставити продукти. Значних збитків зазнали і у селі Лазищина. Саме тут починається дорога на Говерлу та Петрус, але ці шляхи також частково зруйновані. Говерла, яка і Петрус, єдина точка веде із Лазищини, із під'їзними шляхами. Де ми можемо зробити? Якщо ми втратимо цю дорогу і ці мости, які ми вже втратили, то ми втратимо туризм тут в цілому. А Закарпаття загалом постраждало надзвичайно. На трасі Мукачево-Львів-Рогатин біля Рахова внаслідок підняття рівня води течія річки Чорна Тиса розмила берег під дорожнім покриттям і 30 метрів дороги обвалились. Зруйнована частина дороги державного значення Мукачево-Рогатин H09. В одному місці підмило автодорогу і дорога, одна полоса дороги повністю вивалилася. Роботи так само тривають. Якщо реалізація не йде зараз, загрожує видача зарплати, в першу чергу податки, купівельна плата за лісопродукцію і робочі місця. Да. Щоб це все відновити, потрібно кошти. Власними силами ми можемо техніку, але коштів у нас на це немає. Якщо говорити про причини таких руйнацій, то люди кажуть, що це через регулярні вирубки лісу. Проте цю думку спростовує Едуард Залінський. Аби вас не вводили у оману люди і говорили, що від того, що
ліс рубають, чи від того, що ще щось. Вода вже земля не приймає. Безперервно цей період півтора місяці паде дощ, як із відра. Ліс, що мав приймати, вже приймив. Трава не росте, вже приймала все, що мало приймати. І далі лише можуть приймати наші хати. Причиною є безмірні опади з неба, а не з добаганки різних науковців. 125 мільйонів гривень – така попередня вартість збитків унаслідок негоди на Закарпатті. Збитки жителів підрахують на місцях спеціально створені комісії. У зв'язку із підтопленнями у Івано-Франківській, Чернівецькій, Львівській та Закарпатській областях на Франківщині відбулася зустріч за участі прем'єр-міністра Дениса Шмигаля разом із міністром внутрішніх справ Арсеном Аваковим. Сподіваємося те, що серйозних руйнацій і наслідків більше ми не очікуємо, враховуючи сприятливі прогнози гідромедцентру. Ситуація контрольована, шлюзові гідроспоруди і дамби працюють разом з стаціонарними системами водовідведення, працюють в штатному режимі. У Ясіня сподіваються, що фінансова допомога цій місцевості все ж буде, адже пригадують, що 3 роки тому з наслідками буревію впорались самотужки. Вітер трьохрічної давнини, 126 хат розбив нам вітер і 4 державні споруди. Хвалилися, що нам все компенсують. Так сказали, що лише державні установи, і на нинішній день нічого ніхто не компенсував. Нічого взагалі. Наслідки буревія. Такі паводки у цих краях повторюються регулярно з періодичністю 10 років.